Ілліна Шнарко-Табакова, CEO SaaS-проекту Index Hub, що представляє компанія Index Systems. На прикладі атак індексу сервісу по визначенню інформаційних загроз та резонансів ми показали, як саме повинні їх використовувати аналітичні відділи бізнесових компаній, соціальних проєктів, будь-яких проєктів, які цікавляться інформаційним середовищем, тому що там відбувається, що про них пишуть. Ми дуже задоволені атмосферою, яку проходив Pitch Day. Досить професійно був організований, і нам було цікаво слухати не лише себе, а й колег. І ми впевнені, що ці проєкти так чи інакше принесуть пользу Україні. Наступна команда – Index Systems. Це система індексів, яка надає можливість клієнту ідентифікувати інформаційні загрози, вірогідність маніпуляцій та фейків. Сервіс використовує технології великих даних, Big Data, комплекс запатентованих аналітичних алгоритмів, а також інструменти збору та візуалізації даних. Будь ласка, оплески, підтримуємо команду. Добрий день, я дуже вдячна, що мене представили трошечки шматок слайду, я зекономлю часу. Мене називають Ілліна Шнарко-Табакова, і я представляю Index Hub, SaaS-проект, який стосується вивчання ситуаційної обстановки стосовно контенту, попросту кажучи, що про вас пишуть, коли про вас пишуть і чому про вас пишуть. І що я можу сказати, що існує дуже багато таких різноманітних проблем у цій галузі, у цій сфері, але найголовніше – це відсутність ефективних автоматизованих інструментів для швидкого аналізу, щоб можна було подивитися, як, що, яким чином ефективно відбувається, відсутнє прогнозування, хоча для комунікацій ми знаємо, що найголовніше – це не лише процес, як з коронавірусом, сьогодні стільки-ти, завтра стільки-ти, а що це означає, ніхто не знає. То дуже важливо знати прогнозування і знати аналіз того, що зараз є з процесом. Зазвичай дуже важко знайти ретроспективні дані для того, щоб зробити якісь висновки, і зв'язки, чи джерела, чи обличчя, які ви хочете зрозуміти, як пов'язані, зазвичай роблять вручну, і це займає дуже багато часу. Коли ми лише розпочинали робити такі речі, наприклад, дослідження ескалації Майдану чи дискредитації української керівництва української армії, то це в нас зайняло від 1 до 5 місяців. Зараз це можна зробити за півгодини завдяки нашій системі. І система, яку я потім вже розкажу, як це працює, це багато індексів, які являються цифри, спираючись на репорт, аналітичний репорт, який є інструментом для прийняття рішення. Там є багато всього цікавого. Як вже казали, великі дані обробляються, іде пошук кореляції з математичними шаблонами, об'єднання, кластеризація зв'язків. Все це робиться різноманітними технологіями. То, що зараз у нас вже відпрацьовано, це атак-індекс, і я про нього скажу пізніше, а у розробці і те, що ми хочемо запустити найшвидшим чином, це індекси стосовно активності, фейків, інновацій чи галузевих індикаторів. Це можливо використовувати разом, можливо поодиночці, це вже буде залежати від клієнта. А так, index.com – це теж аналітичний репорт, який можна і потрібно використовувати при прийнятті рішень, при дослідженні інформаційних ситуацій. Він аналогічен тому, що є резонансом інформації чи небезпеки, і говорить про те, наскільки опасна інформаційна ситуація склалася навколо об'єкта дослідження. Зазвичай ринок моніторингу представлений дуже широко і в Україні, і в світі, але він зосереджений і сконцентрований на процесах. Що значить на процесах? Це значить, що ви знаєте динаміку, ви знаєте сентимент-аналіз, ви можете експортувати красиві графіки, картинки у різноманітні файли,
Але для того, щоб проаналізувати і зрозуміти, що відбувається, такого не ні у кого. Більш 20 параметрів входить до нашого репорту. Це найяскравіше, я б сказала, тому що тут є виявлення інформаційних операцій, відхилення від середнього, якість джерел та розрахункові соціологічні аудиторії. Тут є зв'язки джерел, які приймали участь у дослідженні, і ну, не приймали, а виявили, що вони там є. І також є стадія прогнозування, стабільності процесу та його амплітуди на найближчий час. Для різних середовищ, для різних об'єктів це може бути різні терміни, але від тижня до 3 місяців це вже перевірено на практиці. І я можу сказати, що ця практика – це не просто так, тому що серед наших клієнтів є дуже, ну не дуже, ще мало силових структур. І можна сказати, що частково ці технології по прогнозуванню і по резонансам прийшли з воєнної сфери, і такі перші волонтерські дослідження ми робили саме там, а вже після цього народився цей бізнес. Зараз ми намагаємося зробити, звичайно, більш комерційний бізнесовий клієнтів, нам це вдається. Перший клієнт у нас був з Естонії, з чим ми пишаємось, тому що це Кіберліга Естонії, яка у тому числі, крім кібербезпеки, відповідає за інформаційні і медійні аспекти діяльності на її території інформаційних потоків та медіагруп. І за 2 роки ми заробили 45 тисяч євро. І саме хочемо отримати 10% від 3 мільярдів прогнозованого ємкості ринку європейського. І перша з країн, після України, яку ми розглядаємо більше як тестову таку дуже... Дуже нещасну, дуже тестову таку територію, де є дуже багато гібридних інформаційних течій, конкурентних течій. Бізнес постійно стикається з незрозумілими потоками інформації. Це не лише стосується зовнішнього середовища. І після цього йду країни Балтики, тому що там є теж дуже значна частина російського контенту, але в нас вже є 64 країни і контент за 20 років для наступних країн Польщі, Німеччини. І на сам кінець Великобританія через Іспанцію, Францію, а це вже залежить від інвестора. Запорукою нашого успіху є, звичайно, досвід, який є у професора Ланде, що 20 років займається зйомом інформації і технологіями. Я 20 років займаюся медіапроектами. Якщо я колись привела сюди західну пресу і західну журналістику, можливо, хтось пам'ятає журнал «Чіп», то зараз я хочу вийти до Європи з командою. Ми розуміємо, як там працюють, як знають. Це я перещолкнула, да? І молода частина наша команда відповідає за сучасність рішень, дизайнів, вимог, архітектури для того, щоб це поєднання досвіду і устрімлення вперед до європейських країн, а потім і далі за океан були найбільш сучасними і не давали нам спати в місті з професором. У нас ще є, звичайно, ексклюзивні партнери, ми використовуємо аутсорсинг, це компанія PNN InfoStream. З деякими компаніями, що займаються моніторинг, ми теж співпрацюємо, тому що ми, навіть я можу пізніше це розказати, ми досить там тісно можемо співпрацювати з будь-яким моніторингом. Я завжди не можу нажимати ці кнопки. Для Європи нам потрібен відділ продаж, маркетинг. Не вмію я цим користуватись. Реєстрація авторських прав і трішечки покращити серверне обладнання. Я впевнена, що перемога буде за нами. Слава Україні! Дякую. Хто готовий розпочати з запитаннями? Будь ласка, Олексій. У кого мікрофон? У мене вже мікрофон. Так, супер. Хто ваші користувачі в компаніях функціонально, в першу чергу? По-перше, я завжди думала, що ті, хто відповідає за безпеку, тому що це, по-перше, антикризовий захід, але зазвичай це, звичайно, ще і піар-маркетинг комунікації, тому що це показники, які передбачають прогнозування і кризових ситуацій, і відповіді, і відстеження конкурентів. Тобто, я би сказала, що зараз для України 60/40 – це піар-маркетинг комунікації, 40 – це безпека. І я буду робити все можливе, щоб розвивати клієнти більш-менш гармонійно в обидвох напрямках. Тому що
По-перше, це питання, може, ти погодишся, тому що нам є про що порозмовляти, це питання того, що запитує керівництво. І я вважаю, що там є велике недозапитане питання до тих споживачів моніторингових та аналітичних засобів, які зараз використовуються як в Україні, так і у світі. Розкажіть, будь ласка, коротко один якийсь кейс, може, там з поліцією. От, що ви зробили, як ваш продукт допоміг поліція... життя врятувати, не знаю. Поліція сама це використовує. Справа в тім, що ми даємо доступ до бази. І ми вчимо, це не Google, на жаль, ми трішечки вчимо, як з нею працювати. Коли вони вже навчились, вони саме надсилають запитання і отримують результати. Я можу сказати, мабуть, що тим кейсом, яким можна пишатися, хоча він не бізнес, і кажуть, що про війну для бізнесу не можна говорити, але аналітичний центр, який займається обробкою даних та прогнозуванням і відстежував активність в зонах окупації, був побудований з моєю участю, і зараз вони дуже наполегливо вивчають всі ці течії, наприклад, виявлено, яким чином можна передбачати навіть місця для диверсій, ще якимось, прогнозування будь-яких інцидентів, які можуть бути пов'язані з діями і втручанням. Да, для національної поліції, я знаю, що вони дуже нормально там попрацювали, коли викинули пленки прослуховування Гончарука. Да, і там було таке шум. І наша система об'єднання сюжетів допомагає їм більш швидше знайти у великому обсязі посилань те, що вони насправді іскали там перші публікації, і яким чином вони були пов'язані з іншими джерелами, що передруковували. Да? Тобто кризові ситуації чи резонансні. Бізнес-приклад дуже простий, коли компанія витрачає бюджет, вона бачить, скільки, яким чином розповсюджувався резонанс по СМІ, не просто з точки зору дат, які показують моніторинги, а з точки зору впливу на аудиторію, як це пов'язано з тими датами, і вони бачать, що, наприклад, там публікації тривали тиждень, а там резонанс 20 діб. Да? Тобто вони можуть це спрогнозувати для себе і сказати, наскільки ефективно були витрачені кошти. Тобто це прямий такий зв'язок між резонансом і бюджетом для маркетингових відділів. Дякую. Дякую. Будь ласка, ще запитання. А якщо Вадиме? Можна? Так. Да. Я здесь, я. Сюда дивитись, так? Да? Да, бачите мене? Я такий маленький на екрані. Та ні, звичайно. Все-таки, понимаете, что-то тут у меня какой-то сбой, я не вижу на YouTube, и плохо мне было видно и слышно. Скажите, пожалуйста, на что конкретно пойдет грант? Грант конкретно піде на те, що ми сформуємо відділ продаж. Нам треба декілька чоловік для українського упорядкування та деяких акцій на європейських країнах вже існуючих домовленостей, тому що нам не вистачає людей, які б, знаєте, закривали продаж, закривали чеки. По-друге, це вдосконалення трішечки серверу, деякі маркетингові активності в Європейському Союзі і патентування тих індексів, які ще зараз в розробці, але вони майже готові і будуть вимагати те, щоб ми їх запатентували. Там на слайді буде в процентному співвідношенні видно, як ви порахували. В першому кошторисі ви там указували зарплату, там скільки там, десь 5 тисяч гривень, скільки. То зараз ви вже зарплату цю не учитуєте? Ні, розумієте, це мінімальна зарплата, на яких ми зараз сидимо. Я не можу сказати, що це дуже гарна зарплата, тому ми сподіваємося, що ми зможемо трішечки збільшити те, що в нас є. Крім того, у нас зараз є два великих контракти, тобто ситуація має бути краще. Не можна забувати, да, що то ще грудень був, здається, коли ми цю таблицю порисували. І останнє питання, тобто от, потрібні гроші для виходу на ринки країн ЄС. А все-таки, яким образом? От у вас є конкретний план? От, наприклад, от зараз вам Павло Карташов виніс такий кейс і положив к ногам 50 тисяч доларів, от прямо зараз, ви от знаєте, куди ви будете втратити? Так, тому, прямо що... зараз ми знаємо, що у нас є декілька вже існуючих партнерів, є декілька агенцій рекламно-маркетингових, з якими є домовленості про сумісну діяльність саме маркетингову, по-перше, в країнах Балтії, по-друге, у Німеччині є такі партнери, які можуть бути таким тестовим
тестовими заходами, щоб оцінити, наскільки професійні піар та маркетинг-менеджери готові перепригнути до нашого аналітичного сервісу, наших поглядів, і наскільки це буде востребовано. Розумієте, 50 тисяч доларів – це не та сума, де можна прямо захопити 50 країн Європи, чи 5 навіть. Тому це більш такі тестові, точечні маркетингові активності, які допоможуть нам зрозуміти, на якій країні потрібно сконцентруватися. З іншого боку, це більш-менш дешево, тому що це вже нароблені контакти, тобто нам не потрібно там брати участь в виставці чи в конференції. Ми знаємо, з ким ми повинні розробити таку сумісну програму, і вони лише чекають, а ми шукаємо гроші, от, можливо, щось знайдемо тут. Дякую. Дякую. Чи є запитання, Фелікс, у вас? Так, я маю таке запитання. Наскільки... Какой ринок, какой размер ринка в деньгах і яку часть ви хочете забрати? Як я казала, 10% від 3 мільярдів європейського ринку – це оцінка того, скільки витрачається на аналітику у агенції, які працюють з піарами, комунікаціями без реклами. Ну і по-друге, бізнес-аналітика у 2023 році – це, здається, 110 мільярдів доларів чи євро. І це дуже великий ринок, і я думаю, що не можна прямо зараз сказати, скільки, як в 2024-му, але я вважаю, що за рахунок того, що в наші рішення конкурентні по ціні і якісні, інноваційні по смислу, то ми зможемо зайняти свою нішу, і, можливо, це 10% не така вже буде туманна мрія через 4 роки. Можливо, навіть більше з кількісної точки зору, а про відсоток буде менше. Дякую. Що, так. Можна питаннячку? А інформація ринка, откуда ви взяли? IDC і обзор європейської преси. Можна подивитись там на слайди, в мене десь написано. Це такі витрати по піар-маркетинг комунікаційної агенції, що представляють ринок у 30 мільярдів, витрачають не менш 3 мільярдів. Оце посилання, там можна сходити. Це, звичайно, це асоціація піар та маркетингу європейське. Дякую. Запитання, Андрій. А на європейські країни нам потрібно буде допилювати продукт, тому що якщо ми там в Італію або в Туреччину будемо йти, це... Ні, знаєте, ми взагалі, я привикла робити європейські продукти одразу. Ну так життя склалося. Звичайно, в таких системах дуже багато визначається архів. І у нас є друга проблема. Тобто переробити, там, зробити більшу юзабіліті і таке інше, це святе, і це потрібно завжди. Але з точки зору сам продукт, саму математику, там не потрібно її перерендерити чи ще досліджувати. Просто потрібно продукувати нове, знаходити правильні слова. Для цього носії повинні бути, да, які співпрацюють в інших країнах. І з іншого боку, кожен вихід на ринок країни потребує більш досконалих архівів. Тому що ми зараз worldwide, 64 країни, але контенту там не так, якби ми працювали у кожній з цих країн. Тобто це більш таке міжнародне. Міжнародний контент, який завжди потрібний. Наприклад, Косово там колись навіть не мала бажання отримати щось міст локально, а бажали саме європейське. Тому оцей вихід – це вихід серверного остаткування, індексація і маркетинг. Ви вказували, що ринок України 2000, здається, користувачів. Ну, знаєте, це може більше, може менше, це дуже поломаний ринок. Я знаю, там плюс-мінус 2000. Знов-таки, я там не дуже стара на тому ринку, всіх обличчя не знаю. Справа в тім, що це дуже демпінгований ринок, це дуже такий ринок, в якому не можна собі дозволити потонути. Тому ми розглядаємо наш ринок, ми його дуже любимо, ми намагаємось допомагати силовикам там, де це ми вважаємо важливо для держави. Але з точки зору бізнесу у нас є якісь контакти, навіть історичні, коли ми розуміємо аналітики один одного і на них зростаємо, але ми не можемо виходити всю
весь цей ринок. Тому ми хочемо йти на більш цивілізовані ринки і не зациклюватись на нашій реальності. І ми впевнені, що обратний вихід з Європи, з Америки теж буде. Ми в Китаї готові, але ми зараз не дуже розуміємо політичну ситуацію. Більш цивілізовані не означає менш конкурентні. А так це ж цікаво. Я завжди була number one. Спробую зараз бути трішечки менш. Дякую. Ось, будь ласка. Ага, ще запитання у Максима було. А скажите, как можно бороться с фейками, допустим, в социальной сети в Facebook? Допустим, выходит какой-то пост, да? Его там скринят на каком-то ресурсе. Ну, к примеру, там, что есть такой-то линк. Потом линк этот кидает, он нерабочий. И, допустим, в какой-то группе там большой в Facebook постят какую-то фейковую новость. При этом Facebook полностью закрыт от API, его практически невозможно анализировать. Вот как вот такие вот вещи... Ну, дивіться, це така галузь вже поруч з цією системою, про яку розповідала. Головне у комунікаціях іміджі і образи – це ваша історія в Гуглі. І головне в цій історії і в вашій власній політиці, що для вас головне, що на другому місці, а що на третьому. Інколи не потрібно помічати навіть те, що відбувається у Фейсбуці. Інколи потрібно за секунду знати, але якщо ви знаєте це за секунду і ви знали, що це потрібно вам, то це означає, що у вас є антикризовий сценарій і ви знаєте, який саме ви включите в той момент і що ви будете робити. Така система, вона допомагає зрозуміти, по-перше, що йде неорганічний зріст, по-друге, що в органічну динаміку інформаційну є втручання, є чи проплата, чи якась підготовка, тому що інформаційна операція, яку я згадувала, це завжди підготовка, затишша і тригер росту, тому що вона завжди робиться для того, щоб поміняти начальний фон на якийсь інший. І компанія, яка це робить, вона, звичайно, повинна відслідковувати, як медіа на неї реагують, а якщо це компанія, наприклад, проти вас, чи за вас, але не так, як ви хочете, то ви повинні це швидко узнати. Да? Для цього є сповіщення, зміни цього самого атак-індексу, який кожного дня, якщо треба кожного часу, вам буде казати, як він змінюється. Зазвичай, наприклад, негатив, це ну, в медіа завжди негатив. І це не важливо, що він є завжди, і що він майже симетричний до того, що є в позитиві. А от скачок негатива, це дуже цікаво, це дуже небезпечно може бути, і ви повинні знати, коли цей скачок є. Оцей скачок, як один із параметрів, входить до атак-індексу. Атак-індекс – це формула. І ця формула залежить від декількох показників, і ці показники, вони заточені експертно до загрозливих ситуацій. Наприклад, для інновацій то буде абсолютно інша математика, абсолютно інша форма. Тобто боротися клієнту, чи вам, чи ще комусь, потрібно своєю інформаційною історією, своїми інформаційними діями. Але у вас повинні бути інструменти, які вам вчасно кажуть, що відбувається, які вам вчасно показують, що роблять конкуренти, яким чином історія з Фейсбука перейшла до сайтів, тому що у Фейсбуці історія погине через 2-3 доби, а на сайтах вона може залишитись набагато довше, вона створить історію в Гуглі. Більш за те, зараз всі класичні ЗМІ, телебачення, радіо і таке інше, вони хапають з інтернету новини і дуже гарячі новини теж. От якщо воно з сайтів переходить вже на класичні медіа, то вважайте, що у вас криза і ви повинні включати антикризовий сценарій. Ну, я можу про це дуже довго говорити. А крім індексації Гугла, ще якісь істочники використовуються? Допустим, є ж соціальні групи там, в тому ж Вайбері, які також грають якусь соціальну роль, пусть навіть небольшу. Є телеграм-канали і так далі. У нас в базах моніторингах є і телеграм-канали, ми під'єднуємо всі, які важливі клієнтам. І там 20 майже в великій презентації були всі джерела, які можна підключати і використовувати. А якщо казати про те, що атак-індекс показує, чи будь-який індекс, то, звичайно, вони опираються на ці бази, і клієнт може вибирати, він хоче у всіх базах це дивитись, чи в одній, чи в якомусь там окремому проміжутку часу. Тобто це все вже питання, яке є в інтерфейсі, і там можна все це задати і отримати саме звідти. Дякую. Дякую команді Index Systems.